Північний операційний регіон. Десантники річкового дивізіону готуються до висадки на суходіл. За легендою, щоб оволодіти важливими районами узбережжя і сприяти військам, що наступають з іншого напрямку. Головна мета – розгромити угруповання противника. Особовий склад військово-морських сил, який діє у складі угруповання сил і засобів, знає, як готувати підлеглий особовий склад та здійснює це на постійній основі. У ході ведення бойових дій виникає необхідність посилення військ або сил на тому чи іншому напрямку. Командири мають вміло приймати рішення, які будуть відповідати обстановці, яка склалася. Річковий дивізіон Північного регіону – формування відносно молоде. Його створення почалося після повномасштабного вторгнення Росії до України у березні. Саме ці райони особливо небезпечні сьогодні. До кордону з Білоруссю та Росією лічені кілометри, тож і загрози, що з'явиться ворог, чималі. Проте підрозділи річкових катерів пильнують, вони контролюють водні ресурси на цій території, а також маневрують на загрозливих напрямках. Аби завжди бути напоготові, підрозділи тренуються. Особовий склад, згідно з програмою підтримання навченості, постійно проходить підготовку, практикується, практичні дії відбуваються. Це важлива складова, яка допоможе нам в захисті нашої територіальної цілісності та знищення ворога за всіми напрямками, зокрема річковими. За легендою цих тренувань, спершу на берег висадилися передові загони. Їхня мета – взяти під фізичний і вогневий контроль ділянки висадки. Слідом у швидкому темпі – основні сили десанту. Висадку забезпечували сили оперативного прикриття. Військовослужбовці придушили умовну протидесантну оборону противника та здійснили рішучий наступ на березі. Одним із важливих елементів бойової готовності військ є вміння здійснювати маневри. Сьогоднішнє тренування показало, що особовий склад здатен виконувати покладені на нього завдання, які необхідно буде виконувати у разі підвищення загрози з боку противника. Даніл Снісер, подробиці, телеканал «Інтермарафон», єдиних новин.